На Ютубі є дуже багато лайфхаків, як принести їжу в кінотеатр. А сьогодні я докажу, що не треба ніяких лайфхаків. А для цього нам знадобиться просто запхати їжу в сумку або в кишеню будь-де і пройти просто з їжею в кінотеатр. У нас є ціла сумка чогось доброго і також ціла кишеня чогось доброго. Пробуємо пройти. Я прийшов. Щоб ви розуміли, я просто на 20 хвилин прийшов швидше і через те мене пропустили. Навіть не дивилися, що я маю в рюкзаку. Як ви могли замітити, я знімав два рази, два кадри через те, що я маю одну камеру. Я ходив дуже багато разів вперед-назад, ставив там камеру, потім ставив там камеру. І ні разу вона в мене нічого не перевірила. Ви скажете, що це якийсь виняток, але насправді це не так. Через те, що я колись приходив з їжею, своєю їжею в кінотеатр, і в мене ніхто нічого не перевіряв. Через те ставте лайк за старання, то, що я вам розказав цю таємницю, і я йду дивитися фільм. Здравствуйте, всіх кулаків.